зараз знаходимося в передмісті села Новоселівки. Село Новоселівка – передмістя міста Чернігова. Під час війни, яка почалася 24 лютого, це була передова лінія фронту. У нас за час війни знищено 147 будівель, повністю знищено, і 340 частково. Де знищено повністю, нема ні туалета, ні паркана, нема нічого. У нас уже нема іншого, розумієте, нас дуже багато загинуло на війні і тут. Під час цих 40 днів війни розбивали наші будівлі, вбивали нас, тварин, собак, котів, всі валялися отут, знаєте, як бачите. І тепер просто йти на якийсь компроміс вже немає, вже тільки до перемоги. Якось уже після бомбіжки 4 місяці на нас не звертають дуже уваги. Тому ви звернули на нас увагу, допомогли нам, ми вам дуже вдячні. Нехай береже всіх нас Господь Бог перемоги, а ми впевнені, що ми переможемо. Якщо ми не переможемо, то нас просто виб'ють до одного. А вам дякуємо, що ви подолали такий далекий відрізок дороги, приїхали до нас. І привезли нам таку підтримку. Ми разом. І Польща, і Україна разом. Разом, ми разом. Отримали гуманітарну допомогу з Польської Народної Республіки. Дуже вдячні за допомогу. Польщу любимо, цінуємо, поважаємо. Спасибі за допомогу. Дякую.